І Джері, от так ми попрощалися з глядачами. І як завжди, на самому прикінці знаходимо ми отакі грибочки. Краса. Це є краса. Ви тільки помилуйтеся, яка краса. Джері, привітайся з глядачами. От, Джері прибіг. Друзі, привіт. Вітаємо на каналі Грибний сезон. Настала весна. Пішов із берез сік. Бачите? Сьогодні у нас 31 березня. 2024 року. І ми з Джері вирішили зробити чергову прогулянку в ліс. Чудова погода. Дуже чудова. Сьогодні тепло. Зараз 12 година дня. І на дворі плюс 21 градус. Це щось дуже-дуже тепло. Навіть на кінець березня. То є дуже тепла погода. Перші весняні квіти. От бачите. Полісові. Сильний вітер. До речі. Дуже вітряна погода. Чути як гуде. Може із-за цього бути не дуже якісний звук. Ну то вибачайте. Тут погода. Ми з Джері йдемо на схили. Гори Смерек у цьому напрямку і спробуємо знайти може якісь цікаві грибочки. Попереднього разу йшли на схили Полонина, на той схил гори, на той. І там були цікаві знахідки, а от відтоді не було часу ходити у лісове. І зараз не знаю, що зараз. Тут може бути, але побачимо, хто знає. Пошукаємо, принаймні спробуємо знайти. Може саркоцифи, може зморшки є. Хоча то, що у наш час трошки зарано для зморшків, вони трошки у нас зазвичай пізніше ростуть. Але хто знає, потепліло, то все може бути. Не виключено, що можемо знайти такі гриби. Так що, друзі, йдемо шукати якісь сильні гриби. Джері побіг десь наперед. Не знаю, не бачу його. Але, як звичайно, він дуже радий прогулянці. Він дуже то чекає. І, звичайно, радується. Ну, він далеко не бігає. Десь так, тут десь недалеко, неподалік він. Не знаю, знайдемо, не знайдемо. Але принаймні прогуляємося хорошою погодою, хорошим карпатським лісом. Помилуємося, принаймні, весняними краєвидами. Зафіксуємо, які зміни в лісі. Побачимо, а може щось і знайдемо. Сьогодні взяв такий пакетик. Корзинку не брав, звичайно. Поки не впевнений, чи буде щось цікаве. Ну, але чогось я міркую, що принаймні саркоцифи ми можемо знайти. А може і зморшки зустрінемо. Бачите, якраз у нас тут розпускаються такі квітки. Цей схил
цей схил є ніби північний, виходить. І тут сонце менше вигріває, він більш прохолодний, більш вологий завжди, цей схил. І тому можливо, ще на цьому схилі і нема нічого. Але спробуємо, подивимось раз на ньому. Потім перейдемо там за пагорб. І то буде вже ніби південний схил, на якому мали би вже деякі грибочки рости. От. Але, от бачите, трутовики ростуть. Трутовики, ми їх бачили ще такі трутовики навіть зимою. Що ж. Саркоцифри поки що не зустрічаємо. Джері, ти де бігаєш? Друзі, ми піднялися трошки вище. Поки що нічого цікавого не знайшли. От такі турішні дощовики. От бачите, знову сік бачимо. Це не наш. Отак пускають. Бачите, місцеві жителі. Він активно, бачу, зараз тече. Я поки що ще не пускав. Це не наше, ми то не трогаємо. Нехай собі хто пускав, той забере. От там бачимо знову. От бачите. Ну що ж. Можливо завтра. Завтра у нас понеділок. Якщо буде хороша погода, буде час, то можливо я буду теж іти в ліс по березовий сік пускати. То обов'язково вам покажемо. А сьогодні просто у нас прогулянка і спроба знайти якісь грибочки, які є в лісі. Йдемо далі. Поки що. Тут могли б рости саркоцифри, так міркую. Але поки що їх не бачимо. Поки що принаймні. Принаймні поки що не бачимо. Спробуємо, пошукаємо. Листя турішні шелестить під ногами. Могли би, але поки нема. Може за те, що схил гори не той. Ну, не знаю. Шукаємо. Пробуємо знайти. Принаймні зараз ми перейдемо на той схил і там більше шансів, що будуть якісь гриби. Так, друзі. Природа заворожує. Неймовірна краса в горах. Хороша, сонячна, тепла сьогодні погода. І навіть незважаючи на те, що в вершинах гори біліє сніг. Бачите? Сніг біліє на вершині Смерика. Але то нічого не міняє. Поки що ми не знайшли нічого, але насолода від самої прогулянки просто неймовірна. Але не втрачаємо надію. Ідемо далі. Попереднього року я тут у цих місцях перший зморшку знаходив. Однак зараз їх чомусь не бачимо. О, думав, що саркоцифри червоніє, а то листочок від ягід. Червоні ягоди, суниці. Отакий листочок червоний. Не саркоцифри. Не зморшок, поки що не бачу. Цікаво. Що ж, дивимось далі. Якщо буде щось цікаве, будемо включати камеру. От бачу, ящерка біжить уже. Не встигла камера зафіксувати, вона сховалася.
Да, штірки уже шастають по лісові. Ну що ж. Гарна природа. Зустрів таку купу шишок. Не знаю, хто то попрацював. Може, і білка. Або ще хто, кому то потрібно було. Хто знає, може написати в коментарях, які тварини так купами збирають шишки смерекові. Мені то щось невідомо, не зрозуміло. Чи може хтось з людей так. Не знаю для чого. От. Шишки так валяються всюди, але там купи одні багато. Така справа. Зморшок поки що не бачимо, друзі. Але надії не втрачаємо. Якщо сьогодні на цьому схилі зараз не буде якогось результату, я чомусь маю таку надію піти тоді в такому випадку на схил полонини і подивитися на тому місці, де попереднього разу знаходили саркосцифи. Може там і виросли саркосцифи більші. Принаймні зафіксувати, який буде результат. Було би цікаво. Ще трошки походимо тут. Якщо нічого не буде, будемо цей ліс залишати, переходити в інший на схили полонини і дивитися там. Однак, поки що ми з Джері. Джері знову десь побіг. Джері! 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 А, десь бігає. Поки що його не бачу. Він зараз прибіжить. Він так завжди любить бігати по лісу, коли ми на пошуках, на прогулянках рибних. Так, друзі, якщо буде щось цікаве, обов'язково увімкнемо камеру, покажемо вам. А поки що пробую ще шукати схилами цими. Може щось знайдемо. Такі квіти, але спів пташок просто зачаровує. Верба розвилася. Вийшов багато лісу, друзі, однак саркосцифер я не бачу. Це що є? Це не глива випадково? Ні, це не глива. Іменно фортрубчастий якийсь. Не знаю, що за гриб. Але квіти
природа, друзі, оживає, і це тішить. Джері, а ти де бігаєш? От Джері, бачимо. Ну що ж, спробуємо тут іще, шукаємо, подивимося. Тут багато кулачок, може десь буде серпосцифа, якщо буде. В тому лісі я не пробував їх раніше. В цих місцях шукати, не знаю, мені то наперед невідомо, на схилі полонини, бачив, росте, а от на схилі горосмерик, чомусь поки що не спостерігаю я серпосцифу, і зморшок поки що теж не бачу, цікаво. Ніде нічого не бачимо, крім квіточок. Не знаю, як вони називаються, проліски, чи як вони називаються правильно. Знаю точно, що це не підсніжники, може це проліск. Тут багато в лісі зараз. Ну, тут такі квіти вже є. Бачите, вони починають, піднімають так хвостик потім і розцвітають. Теж гарні. Ну, якщо побачиш, вже розквітла така квітка, покажу. Ну що ж, друзі, нічого такого цікавого поки що більше не знайшов. І думаємо з Джері перейти на схили полонини. Саме в то місце підемо, де попереднього разу бачили саркосцифи. От буде цікаво, що там зараз знаходиться. Але природа чудова. Насолода від самої прогулянки є. І просто не передати її словами. Яке повітря, друзі. Це що жовтіє. Такі жовті квітки. Так, ну це мати і мачуха. Це вже інше. От такі ще квіти бачимо. Це не може не тішити. Пережили, виходить, слава Богу, цю зиму. Тут мати мачухи багато, так? Дуже багато мати мачухи. Бачите, все жовтіє. То все мати мачуха. Що ж, будемо переходити на схил тої гори. Перейшли ми з Джері на схил іншої гори. Зараз піднімаємося. Тут такий крутий підйом. Але маємо надію, що не даремно. Хотіло б щось знайти. Ну що ж, друзі, геть розчарований. Прийшов я на то місце, де попереднього разу знаходив серпосцифи. Мав надію, що тут щось буде і сьогодні. Але, на жаль, нічого не бачимо. Ось такі квіточки бачимо. Назву їхню не знаю. О, тут бачу ще такі самі. Гарні квіточки. Але навіть саркосцифи поки я не бачу.
І це мені цікаво стало, що невже це тільки був єдиний випадок, що ми їх знайшли і все. Багато гіляча валяється. Там ми попереднього разу їх були знайшли. Місце запам'ятав добре. Але поки більше немає. А підождіть. Здається, щось є. Є. Щось бачимо. Саркосцифа. Ось така маленька, поїдена. Але є. Ага. А цікаво. Значить, є все ж таки надія, що ми щось знайдемо. Получається. Цікаво, але більше не бачимо. Тільки одна. Поки лише одна. Ні, є ще. Ще червоні є. О, гарна. Це вже досить великий риб. До гілочки він тримається. Отак він до гілочки тримається. Ну що ж, друзі, вітаю. Є саркосцифа. Знову знайшли в Карпатах. І досить така яскраво червона. Таку важко не помітити, навіть у такому листю. Все ж таки є. Але цікаво, шукаємо далі. Я так мав надію, що їх буде сьогодні вже багато. Часу все ж таки пройшло. Від попереднього разу 3 неділі. За 3 неділі отаких грибочків могло тут нарости багато. Навряд чи хтось ходив, ще тут збирав. При мене у нас таких весняних грибів дуже-дуже мало хто збирає, і наскільки мені відомо. Хоча хто знає. Ну, принаймні, хоча б одна саркосцифа. Вони ростуть купами, групами зазвичай, але як бачите, поки що одна. І то така не дуже велика, але є. Не втрачаю надію знову знайти. Я тут ліс цей передивлюся увесь. І якщо щось буде цікаве, вімкну камеру, покажу вам. І знову я таких грибів бачу. Ну не зимою, я бачив, вони росли. Тут знову ще такий один є. Зараз вони ніби підсихають. Але от назви їхньої, на жаль, не знаю. Цікавий гриб. Тут бачимо березовий трутовик. На березі росте. Ну, він мені поки не цікавий, хоча лікарський гриб. В лікарських цілях використовують, але нехай росте, може буде комусь потрібний, то він є. От. Нема ще більше саркосцифи, але то було у 2 місцях попереднього разу. Друге місце там знаходиться. От рухаємось у тому напрямку. Отам я залишив був декілька екземплярів, вони були дуже дрібоненькі. Якось чудом я їх був помітив, не знаю як, побачив у листі, і може вони підросли, якщо їх знайдемо, звичайно, за 3 неділі, хто знає. Передивлюся цей лісок, можливо, щось знайдемо тут іще. Джері! Почув. Що ж, друзі, пройшов я цей ліс
Більше не знайшов нічого. З Джері ми сьогодні зробили таку прогулянку. Але більше грибів не знайшли. Починаємо вже потрошку опускатися вниз, повертатися. Отже, друзі, на сьогодні така ситуація в Карпатах. Тож, як бачите, сильний вітер. Зараз включу, як стане трошки вітер. Ну що ж, друзі, вітер трошки заспокоївся, ніби. Не знаю, чи надовго. Ми з Джері потихоньку рухаємося вже в напрямку дому. Прогулянка сьогоднішня нам показала, що одна саркосифа. Лише одна, яку знайшли. І то так я міркував, надіявся, що буде більше грибів, хоч якихось. Зморшків не повезло знайти, не вдалося. Одна тільки саркосифа. Ну що ж. Наразі, друзі, дякую всім за перегляд. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. До наступних, друзі, зустрічей. Принаймні, сьогодні насолодилися красою Карпат, високогір'я українських Карпат. Ще є знахідка. От є знахідка. Ще одна саркосифа. Бачите? Вже повертаючись додому. Побачу її. Це вже друга за сьогодні. Ще десь є. Хто знає. Поки не бачу, Джері, знайшли знову гриба. Саркосифа, їстівний гриб. Один із перших. А, вже бачу. Джері. От так ми попрощалися з глядачами. І як завжди, на самому прикінці знаходимо ми отакі грибочки. Краса. Це є краса. Ви тільки помилуйтеся, яка краса. Краса, друзі, краса. Шукаємо далі.